Чому до нас неважливо ставляться в усьому світі? Чому посол України в Австрії Щерба говорить про те, що і в Австрії, і я думаю, що так і в європейських провідних країнах, війну в Україні, російську агресію проти України називають забута війна? Тому що ми бідні, тому що ми ходимо за кредитами, тому що ми ходимо, їдемо в Давос не для того, щоб залучати інвесторів, а для того, щоб попонтувати. Коли їде половина Верховної Ради, з чим вони туди поїхали? Вони що, інвесторів сюди приведуть? Вони поїхали тратити бабки, гуляти і своїй дівчині показати, який він крутий. І бо, шапочку ту синю. Бо сфотографувався на вулиці, де проїжджав кортеж Трампа. І я там був. Мед пиво пив, по губам текло, в рот не попало. От за чим вони їдуть. Тому що вони меншовартісні. І весь світ це бачить. Тому для того, щоб країна була не корумпована, для того, щоб вона не була демократична, ключ до успіху. Це економічний розвиток, це подолання бідності.